Найкраще для порятунку важкохворих дітей. Фундація «Надія творців» вклала майже 20 мільйонів гривень у перебудову дитячого реанімаційного відділення Національного інституту педіатрії, акушерства та гінекології. Тепер відділення відповідає стандартам передових світових клінік. Відкриття оновленого відділення бачила наша Анна Мельниченко. У дитячому реанімаційному відділенні Інституту педіатрії, акушерства та гінекології капітального ремонту не було понад півстоліття. Та завдяки фундації «Надія творців» за його реконструкцію взялась нідерландська архітектурна агенція «Морджус», що вважається світовим лідером серед розробників реанімаційних відділень. Тепер палата для підлітків має космічний мотив, а для немовлят – оздоблена писанками. Кімнати обладнали найновішою технікою. Це такий по типу теж ковєз, він теж тримає в цих рамках свій мікроклімат. Їм тепло, вони оперовані, тому одягнути бодік, так як одягають на всіх в інших реанімаціях, тут є такою неможливою. Тому це такий, тут піглевий матрасик, теж це все гріється. Тобто низ гріється, верх гріється. Лампа мало того, що вона є обігрівом, просто звичайним теплом, плюс вона має функцію фототерапії. Тобто одночасно можна проводити фототерапію при високих цифрах білірубіну, про фізіологічні, наприклад, жовтяниці новонароджених. Вся інформація про маленьких пацієнтів, що виводиться на моніторі біля ліжка, транслюється на комп'ютерах палатного лікаря та медсестер. Таким чином вони можуть одночасно спостерігати за всіма дітлахами. А ще у відділенні поставили дихальні апарати нового покоління, що автоматично налаштовуються на кожного пацієнта. Автоматично запрограмовано таким чином, що навіть якщо, скажімо, лікар десь якийсь параметр не докрутив, грубо кажучи, то апаратура обов'язково підкоригується. Тому ці дихальні апарати є надсучасні і вони розраховані саме для немовлят, для глибоко недоношених, маловісних немовлят, тобто для діток, які мають проблему з диханням. Наразі в інституті педіатрії лікарі можуть врятувати навіть передчасно народжених дітей вагою 600 грамів, що з'явилися на 22-му тижні вагітності. За словами директора Юрія Антипкіна, через реанімаційне відділення проходять 80% дітей після хірургічних втручань і 1/3 пацієнтів з усіх інших відділень. Воно завжди, як кажуть, переповнено. Тобто, тому що у нас діти поступають, я сказав, з різних регіонів, областей, ті, яким треба допомогти саме в умовах нашого академічного інституту. Не всі можуть мати можливість таких тяжких дітей на місці лікувати і виходжувати. У цьому медзакладі вперше у світі почали лікувати гастрошизис – вроджений дефект черевної стінки. Раніше з такою вадою помирало 100% дітей. Наразі ж майже всі виживають. Гастрошизису – це смертельна вада раніше була. Лікування в перші хвилини життя. Через 10-20 хвилин дитина після народження вже оперується. І поки роблять операцію мамі, кесарський розтин, ми дитину забрали, повезли в спеціальному кювезі в операційну. У мами закінчується операція, і у дитинки закінчується операція. Директорка фонду «Надія творців» Ірина Темерко каже, за переобладнання реанімаційного відділення в інституті педіатрії взялися, бо це єдиний медичний заклад в Україні, де перебувають на обліку вагітні, які мають внутрішньоутробні вади розвитку дитини. І немовля після народження потрапляє одразу до хірурга та неонатолога в межах одного закладу. Саме проєкт зі створення реанімації світового рівня на базі Державного інституту, він був для нас дуже важливий, тому що ми розуміємо, що люди, звичайні люди, які стикаються із важкою хворобою дитинки або матері породіллі, вони заслуговують на те, щоб лікуватись в Україні в достойних умовах. Керівництво інституту педіатрії планує наступним відремонтувати відділення неонатальної хірургії. Анна Мельниченко, Руслан Оніщенко. Новини «Правда тут».